Спорт без кордонів. Відтепер на центральній спортивній арені Деснянського району гратимуть у американський футбол. Там на оновленому стадіоні вже тренується команда «Київські слов'яни». Спортсмени активно готуються до всеукраїнських змагань. Як проходить підготовка команди, бачили наші журналісти. Загалас та силові прийоми не виженуть з команди, адже ми на тренуванні з американського футболу. Гравці зізнаються, спорт травмонебезпечний, тому й виходять на поле готовими захищатись. Ти прийшов до цього спорту, щоб йти в контакт, працювати в контакті. Як тільки ти починаєш дати слабину, ти починаєш гадати про те, що вже станеться, там залишилось декілька секунд, мене ніхто не буде чіпати. У цей час постійно починаються всі травми. Команду «Київські слов'яни» створили фанати американського футболу у 90-ті. Відтоді спортсмени встигли здобути золото на чемпіонаті України та 4 рази стати срібними призерами. Сьогодні команда все так само сумлінно тренується, до її лав також приєднуються іноземні спортсмени. Закордонний спорт, заокеанський. Да? Тому, звичайно, тут є люди, які навіть не розмовляють українською, російською мовою, які приїхали сюди, але вони є професіоналами в американському футболі і вони залюбки діляться досвідом. Американський футбол – доволі динамічний спорт. За хвилину рахунок може кардинально змінитись, тому кожна секунда цінна. Зараз спортсмени активно готуються до нового сезону. Скоро на них чекають ігри. Змагатись є з ким, адже в Україні існує 17 клубів з американського футболу. Американський футбол, який ви можете побачити по телевізору, 11 на 11. Цього року приймає участь 8 команд. 3 з Києва, Львів, Вінниця, Харків, Ніколаїв та Одеса. Займаються гравці на оновленому стадіоні, що на Троєщині. На їх тренування можуть навіть приходити глядачі, звичайно ж, після завершення карантину. Це перлина Деснянського району та Троєщини. Да? Це і спортивний центр, і культурний центр насправді. В нас є баскетбол, в нас є волейбол, в нас є клуб з легкої атлетики. Американський футбол все більше привертає увагу українців. Саме тому у майбутньому в Києві планують зібрати команду з цього виду спорту для підлітків. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».